Ситуація на європейському ринку продовольчого зерна на сьогодні невтішна. Несприятливі погодні умови спричинили дефіцит зернових у Європі та інших країнах світу. Тим часом, як в Україні з внутрішньою потребою зерна у 4,5 мільйони тонн, вже фіксують загальний обсяг 13 мільйонів тонн. Аби через значний експорт не залишити Україну без зерна, урядовці підписали меморандум про взаєморозуміння. Цим меморандумом, зокрема, передбачається формування прийнятних обсягів експорту продовольчого зерна для того, щоб ситуація на внутрішньому продовольчому ринку була стабільною. Що стосується Закарпаття, то ранніх зернових та зернобобових культур вже намолочено близько 112,5 тисяч тонн, що відповідає рівню минулого року. Найвищої врожайності ранніх зернових колоскових культур досягнуто в господарствах Виноградівського району. Погодні умови цьогоріч зіграли роль у врожайності в цілому. Зокрема, спекотна пора в окремих регіонах відобразилась негативно на формування деяких овочів та стала задовільною для ягід і фруктів. Зібрано десь 1750 тонн зерняткових і 155 тонн кісточкових. Слід зазначити, що у цьому році у нас досить потужний урожай яблук. До збирання залишилася частина картоплі, пізні культури, кукурудза та технічні культури. А тим часом аграрії області вже планують посів 2019 року. Ми запланували посів озимих зернових культур на площі майже 30 тисяч гектарів. Це, знову ж таки, на 2,6% більше, ніж у минулому році. Забезпечення з насінням на сьогоднішній день складає в межах 63%. Решту насіння доводиться до посівних кондицій і закупляється. Варто зазначити, Закарпатська область має найменше земель сільськогосподарського призначення в державі. Так, на сьогодні це 388 тисяч гектарів угідь. Та разом з тим сільськогосподарським виробництвом в області займається понад 1000 підприємств та близько 300 тисяч господарств.